Референдум щодо ухвалення важливих для країни рішень. Голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін переконаний, що зараз від голосування парламенту залежить доля 100% українців. Тож вони мають право брати участь у визначенні майбутнього держави. Йдеться не лише про ринок землі, а й про закон про працю. Рішення про новий трудовий кодекс, так само як і про відкриття ринку землі, повинно прийматися виключно на всеукраїнському референдумі. Підкреслюю, всеукраїнському. Тобто і мешканці окупованого Донбасу теж повинні мати право взяти участь у відповідному референдумі. Ці рішення має приймати український народ. Бо нова влада, її парламент та уряд втрачають довіру громадян. Замість того росте рівень довіри до лідерів опозиції. Питання трудового законодавства зачіпає 100% населення. Питання землі – 30-40%. Отже, і питання трудового законодавства має бути предметом розгляду на всеукраїнському референдумі. Це те, від чого залежатиме життя простих людей.